Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. У прямому ефірі програма «Тема дня». Завершився етап консультації щодо перспективного плану Тернопільщини. І на сьогодні вже є кінцевий варіант об'єднання громад. Про що запитаємо нашого гостя поруч зі мною Володимир Харченко, начальник управління архітектури та містобудування Тернопільської обласної державної адміністрації. Доброго вечора, пане Володимире. Тож, власне, знаємо, що ще в жовтні минулого року уряд доручив обласним державним адміністраціям об'єднати всю область, покрити громадами і подати ці перспективні плани до Кабміну. Було багато дедлайнів, і вже от ми маємо лютий, 12 лютого сьогодні на календарі. Наскільки готовий план щодо відправлення вже до Кабміну? Ну, по-перше, перспективний план ніколи не може бути кінцевим і таким, що вже завершився і абсолютно задовільняє інтереси всіх громад. Перспективний план – це завжди компроміс, який відображає ситуацію, яка склалася на даний час у стосунках між громадами. Ми дійсно провели цілу низку консультацій. На сьогоднішній день десь знайдений оптимальний варіант на сьогоднішній день, який передбачає формат утворення об'єднаних територіальних громад, який піде на затвердження Кабінету міністрів. І, ймовірніше всього, саме в такому форматі громади підуть на чергові вибори до місцевого самоврядування восени цього року. Тому, звичайно, це дуже важливий документ. Скільки зараз в цьому документі є громад? Тому що в процесі обговорення від жовтня було і 38, 43, далі вони поступово збільшувалися, вже до Кабміну возили деякі документи. Так. Що маємо на сьогодні? На сьогодні ми вийшли на 56 об'єднаних територіальних громад. Давайте ми подивимося на цю карту. Скільки було громад в тому плані перспективному, який приймала обласна рада раніше, затверджувала? 59 громад нас було затверджено в базовому останньому перспективному плані, який був чинний і чинний на сьогоднішній день, але до нього вже внесена зміна і додатково включена Нараївська об'єднана територіальна громада. І у Кабінеті міністрів розглядається ще варіант включення трьох новостворених громад, де вибори відбулися 22 грудня. Це два паралельних процеси, які йдуть один поряд з іншим і частково навіть заперечують. Тому що з змінами комплексними, які ми подаємо тепер, ми фактично дублюємо те, що вже розглядається Кабінетом міністрів, і фактично ми зафіксуємо повторно цей процес. Тож ми бачимо зараз цю карту, якщо так. У вас є можливість так глядачам вловити і знайти саме свою громаду, так те, що зорієнтуватися, то так вона буде виглядати і час від часу буде транслюватися у нашій програмі. То, власне, наскільки громад зменшилося порівняно з тим першочерговим документом, який ще колись погоджувала обласна рада? Децентралізація відбувається не тільки в Тернопільській області, вона відбувається по всій державі, і, відповідно, вона має відбуватися з якимись загальними принципами. Крім цього всього, держава готує єдині вимоги до всіх об'єднаних територіальних громад, які невдовзі вони повноваження, які вони отримують після ліквідації чи суттєвого скорочення, як на даний момент відбувається, районних державних адміністрацій. Тобто ми говоримо про те, що всі громади без винятку, чи маленькі, чи великі, чи дуже великі, будуть виконувати одні ті самі функції в частині надання публічних послуг. І всі громади змушені будуть утримувати якусь мінімальну кількість апарату управлінського. І, звичайно, якщо дрібненька громада, то цей апарат буде тиснути на громаду, і він буде фактично з'їдати власні доходи. Тому, виходячи із таких міркувань, був проведений аналіз. І за рекомендації Мінрегіону і Верховної Ради, нам було переглянуто мережа існуючих громад, і було запропоновано дрібним громадам розглянути можливість об'єднання, два варіанти, або знайти варіанти підсилення, тобто провести перемовини і долучити до себе суміжні сільські ради, які зараз не увійшли в громади, збільшивши таким чином свою територію і стати більш спроможною, але якщо такої можливості немає, то пішли шляхом на об'єднання із сусідніми більшими об'єднаними громадами. Таким чином ми вийшли на формат, що у нас 8 об'єднаних територіальних громад, які є на сьогоднішній день, вливаються до вже існуючих громад. Таким чином відбулося невелике скорочення кількості громад, але шляхом об'єднання існуючими. Я вважаю, що це позитивно. Тому що ми готуємо громади до завтрашнього життя, і громади, звичайно ж, вони розуміють,
що тепличний період діяльності громад завершується. Громади перейдуть, так би мовити, в доросле життя. Тобто буде менше державного фінансування, державної підтримки, проєктів і таке інше. Нагадую, що ми працюємо наживо. Якщо у вас є запитання, номер телефону ви бачите в себе на екранах. Далі я хочу, щоб ми вичули мешканців однієї з громад, яка може не бути на карті перспективного плану, який погодить далі Кабмін. Давайте подивимося. У приміщенні облдержадміністрації зібралися представники 12 населених пунктів, що входять до складу Млиновецької об'єднаної територіальної громади, а також місцеві депутати, сказав голова громади Василь Пихальський. Ми прийшли сьогодні, тому що хочуть нашу новостворену Млиновецьку ОТГ зараз приєднати до Зборова. Ми спроможні утримувати себе, в нас розвинена інфраструктура, в нас є на території Млиновецької ОТГ багато підприємств, які ще працюють, розбудовуються наші села, і щоб не занихати оце будівництво, яке зараз йде, молоді залишаються в селах, ми хочемо залишитися в складі Млиновецької ОТГ і не приєднувати нас до збору. Якщо до нас не прислухаються, ми будемо далі радикальні дії приймати. У нас є залізна дорога, через проходить через село, у нас є траса Львів-Київ. Ми то все перекриємо одночасно. І ми то зробимо, ми свого доб'ємося. Будь ласка, розкажіть, яка ситуація із Млиновецькою громадою і як вона вирішилася. І прошу показати паралельну карту, тому що на цій карті поки що ми її бачимо. Ми бачимо, що вона так всередині, в складі Зборівської громади, так? От так. Ми саме бачимо її зелена, на екрані, зелена, так, в Зборівському районі і в Зборівській громаді. Яким чином вдалося таки внести її в цей план перспективний? Ну, перше, за результатами консультації Мінрегіоні, нам було рекомендовано Млиновецьку громаду включити до складу Зборівської ОТГ, тому що ця громада дійсно вона новостворена громада і не за всіма параметрами відповідала об'єднаним територіальним громадам на думку Мінрегіону. Тому нами було запропоновано Млиновецькій громаді розглянути варіант входження до Зборівської ОТГ. Звичайно, це отримало великий спротив. Так, ну ми бачили, що люди не погоджуються, в адміністрацію приходили не одного разу. Так, і непросте було рішення, тому що ми розуміємо, що в даному випадку десь ми застосували не однаковий підхід до всіх громад, а зробили якесь певне виключення для Млиновецької громади, тому що інші громади такого ж формату рекомендовані до входження і до об'єднання. Але немає однакового і стандартного рецепту для лікування усіх хвороб, кожного свій індивідуальний, у кожної громади своя історія. Тому дійсно розглядали кожну громаду індивідуально, і за результатами непростих дискусій і перемовин було вирішено все ж таки ще раз запропонувати Мінрегіону і Кабінету міністрів розглянути можливість існування самостійної Млиновецької об'єднаної територіальної громади. Ми ще до цієї теми повернемося. Давайте послухаємо нашого глядача. Доброго вечора. Ви в ефірі. Будь ласка, запитуйте. Добрий вечір. Володимир Михайлович, Озеряни Борщівського району, сільський голова Гостуля. Так, вечір. Так, так, так. Радий чути вас. Я хотів що запитати. Ми громаду формували 4 роки назад. І так, на мою думку, ми успішно працювали. На сьогоднішній день нас зарубали і ми лишилися одні. Ми знаємо. Є в мене така просьба. Якщо ми приєднаємо Ванівецьку сільську раду до громади Озерянської, має така громада право існувати чи ні? І скільки терміну у нас на цю роботу? Зрозуміло. Ми вам дуже дякуємо за дзвіночок. Ну, власне, скажіть про цю громаду, скільки там є мешканців, наскільки вона спроможна, і давайте порівняємо її також з цією Млиновецькою за кількістю жителів. Озерянська громада Борщівського району належить до найдрібніших громад з чисельністю близько 2,5 тисяч.
По декількох економічних показниках видатки на утримання адміністративного апарату складають близько 60% від власних надходжень. Це дуже високий показник, який дуже добре характеризує те, що величезний ресурс, основна частина доходів власних доходів громади йде саме на утримання адмінапарату. Тобто це зовсім не той результат, який має отримати громада у результаті проведення адміністративно-територіальної реформи. Тому що основна кількість ресурсу має йти все ж таки на покращення умов проживання саме кожного громадянина і мешканця громади. Це перше. Якщо порівняти з Малиновецькою громадою, то економіка, звичайно, Малиновецької громади набагато вища, і доходи на душу населення, я зараз не берусь по пам'яті говорити, але мені здається, вона там в декілька разів перевищує. А за кількістю жителів? В кількість жителів в Малиновецькій громаді близько 3600, в Озерянській менше 3000. Запропонував голова приєднати ще два села, так, Ланівці. Ланівці, Малиновецьку сільську раду Борщівського району, але скільки вони мають часу? Ну, ми на сьогоднішній день фактично завершили процес консультації. Він не може тривати до безконечності. Дійсно, існують конкретні терміни, які вже, можливо, навіть частково вже перевищені. І ми зобов'язані подати ту ситуацію, яка є на сьогоднішній день. Ми не маємо на сьогоднішній день рішення Лановецької громади з згодою щодо входження до Озернянської. А куди вона буде входити? Вона передбачена до Борщівської ОТГ. Тому що так вирішила на свій час Лановецька сільська рада і маємо відповідне звернення від них. Тобто зараз, якщо навіть Лановецька сільська рада передумає, то вже немає часу. На даному етапі так. Зрозуміло, дякую. Почуємо ще один дзвінок, якщо ви ще на зв'язку. Доброго вечора. Алло? Добрий вечір. Алло? Добрий вечір, будь ласка. Запитуйте. Таке запитання. Коли будуть копичівці належати до Чортківського району? Дякую за запитання. До Чортківської громади, напевно, так? Ні, Чортківського великого району мається на увазі. Я так розумію, тому що Копичинці є центром об'єднаної територіальної громади в складі Гусятинського району на сьогоднішній день. І, напевно, наш глядач цікавиться, коли будуть утворені великі райони і, відповідно, коли Гусятинський район війде до складу великого проєктного майбутнього Чортківського району. На сьогоднішній день вирішення даного питання стримується через розгляд змін до Конституції, коли мають бути запроваджені відповідні зміни щодо формування нового адміністративно-територіального устрою субрегіонального рівня. Це субрегіональний рівень, не базовий. Відповідно, тоді ми могтимемо говорити. Наразі ми знаємо про те, що той варіант змін до Конституції, який вже був оприлюднений, він на сьогоднішній день відкликаний. Ми очікуємо нового, який передбачається, буде широко обговорений. Тобто це не буде несподіваний документ, це має бути документ, який пройде, знову ж таки, декілька разів консультацій і широко обговорення для того, щоб прийняти зважений документ, який вплине на життя практично кожного громадянина нашої держави. І, відповідно, після прийняття змін до Конституції, тоді буде вирішуватись питання переформатування районів. Власне, новина про те, що на Тернопільщині буде один госпітальний округ, так, а не кілька, як було це раніше. Це сьогоднішня новина. Сьогоднішня новина. Так. Вона впливає на формування районів, тому що раніше говорилося про те, що госпітальний округ – це як так званий буде об'єднання районів в один так. район. Щось змінилося? Чи це вже зовсім розділені речі? Медична реформа собі йде своїми кроками, децентралізація своїми? Ну, хотіли, будемо так казати, йдучи по дорозі, захопити ще щось, щоб воно йшло разом. Ну, так не вдалося. Я вважаю, що прив'язка до госпітальних округів створила навіть проблеми деякі у вирішенні питання адмінтерустрою, тому що, зокрема, в Зборівському районі дуже багато громад не хотіли, в тому ж самому Лановецькому кущі, не хотіли йти в ту чи іншу громаду тільки з мотивів, що вони введуть відповідний госпітальний округ, там, зокрема, в Кременецький, що їх не влаштовувало. На сьогоднішній день ця проблема знята, і дійсно медична реформа піде своїм шляхом. І я не беруся її аналізувати і ставити якісь прогнози з цього приводу, але це спростить на вирішення питання адмінтерустрою. Дійсно. Так, і ми не завершили ще давати відповідь на запитання дозвонювача про Озерянську громаду. Вона війде в склад Борщівської, правильно? Так.
за пропозицією. І щодо Млиновецької, ми говорили, так ви будете пробувати її ще раз внести на розгляд Кабміну. Тобто це вже на рішення Кабінету міністрів. Так. Але попереднього разу вони її завернули. Саме так, завернули. І в відповідному протоколі консультації нам було рекомендовано переглянути кількість, склад, конфігурації громад Зборівського району. Нагадую, що ми працюємо наживо. Якщо у вас є запитання щодо громади, якщо ви живете саме в тій громаді, яку, можливо, ліквідують, або в новоствореній громаді, вам цікаво, будь ласка, запитуйте. Хочу звернути увагу режисерів, що ми пропускаємо один матеріал, рухаємося далі. Будемо говорити про Чортківський район, тому що сьогодні мешканці Горішньої Вигнанки прийшли під стіни Чортківської районної ради. Люди хочуть, аби їхнє село увійшло до Чортківської об'єднаної територіальної громади. Селяни пояснюють, що багато хто з них працює у Чорткові, діти ходять, власне, в місцеві школи. Але до інтересів жителів цього села не прислухається Чортківська районна рада. Давайте почуємо її мешканця. Є громада, яка хоче об'єднатися якнайскорше. Йде 2020 рік, йде знову до місцевих виборів. Хтось би нам в селі, який прийде кандидат, хотів би нам щось зробити. Так як на громаду зараз є дуже багато іноземних інвестицій вкладають. Ми хочемо того, ми хочемо змінити своє село. Хочемо побачити цвітущим, так як цвіте Чортків. Голова, якої вам відомий Шматько Володимир Петрович, він працює. Ми хочемо до нього, бо є нормальний лідер. Ми бачимо, що є розвиток міста. Ми цього хочемо. Ми не хочемо ніякого комусь якого зла. Є громада, яка хоче розвиватися. І ми, наша сільська рада є самодостатня, вона не є бідна. І тому голова районної ради, коли віддаш наше село, він вже з тими селами. Немає грошей, я не розумію як, але це є наш вибір. Пане Володимире, до якої громади, згідно плану, відноситься село, мешканець якої представляє інтереси села і мешканці хочуть до Чортківської громади, і в чому там проблема? Горішня Вигнанка, відповідно до чинного перспективного плану, віднесена до Чортківської міської об'єднаної територіальної громади. На сьогоднішній день Чортків об'єднав вже 4 із 6 громад, які передбачені перспективним планом. Дві громади – Горішня Вигнанка і Пастуше. Пастуше готові війти, прийняли відповідне рішення, але вони розміщені за Горішньою Вигнанкою, відповідно, у них немає прямого зв'язку з Чортковим, відповідно, вони змушені чекати, поки визначиться Горішня Вигнанка. Горішній Вигнанці ситуація є складна, оскільки голова громади зайняв позицію не приєднання до Чортківської ОТГ, а переважна частина депутатів все ж таки виступила за входження в Чортківську громаду відповідно до перспективного плану. Тому було прийнято непросте, досить складне рішення, коли депутати подолали вето голови і все ж таки прийняли базове рішення про входження до Чортківської громади, на підставі якого головою обласної державної адміністрації 31 січня було виданий висновок про відповідність закону і Конституції України рішень щодо входження. І, наскільки мені було відомо, на сьогодні була запланована сесія сільської ради по прийняттю третього завершального рішення щодо входження до міста Чортков, до Чортківської ОТГ. Очевидно, оці протистояння різних груп сільської громади і викликали сьогоднішній спротив. Тобто просто вирішили, якщо немає голови, і він не хоче так десь підтримати цю ситуацію, працюють без голови. Так. Таким чином усунули його від справ. Головне, щоб все відбувалося в рамках чинного законодавства, дотримання всіх процедур. Підказують, що маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Добрий вечір. Мені питання таке відносно теперішнього Тернопільського району. Скажіть, будь ласка, скільки саме громад залишиться в Тернопільському районі і назві їхні, будь ласка, напишіть. Дякую вам дуже за запитання. Ну, власне, Тернопільський район, напевно, найбільше зазнав змін в новому перспективному плані. Скільки є діючих, так, без тих, які будуть створені зараз? Ну, насамперед, діюча сама Тернопільська міська об'єднана територіальна громада. На сьогодні у нас діють, так, будемо йти зверху на долину, Білівська об'єднана територіальна громада, Великогаївська, Байковецька об'єднана територіальна громада. Вже 22 грудня відбулися вибори у Великобірківській об'єднаній територіальній громаді, яка пішла на вибори. І є Настасівська об'єднана територіальна громада. Здається, всіх перерахував. У нас є проєктна громада Підгороднянська, яка
документи, по які перебувають на сьогоднішній день, на розгляді Центральної виборчої комісії про призначення перших виборів. Вони пройшли всі етапи. Тобто вони ще швидше почали працювати? Раніше почали, так, зараз виходять на фінішну пряму. І завершились консультації, і в перспективному плані у нас передбачена ще Великоберезовицька велика об'єднана територіальна громада, яка мала умовну назву Південна, вийшла на формат Великоберезовицький, яка в перспективі мала би об'єднатися із Настасівською об'єднаною територіальною громадою. Ну, це найцікавіша громада. Ми маємо коментар міського голови про те, що він пропонував об'єднати деякі села до міської громади. Давайте почуємо. Місто Торопіль має бюджет 3,5 мільярда гривень. Єдиний, напевно, з усіх названих тут населених пунктів може нормально утримувати і розвивати всі ці населені пункти і робити нормальну платоспроможну громаду. Всі комунікації даних населених пунктів йдуть до міста Тернопіль. І каналізація, і водовідведення. Громадський транспорт виключно міста Тернополя. Дитячі садочки міста Тернополя, школи Тернополя, лікарні Тернополя. Маю приклад приєднання до нас навколишніх сіл, 8 сіл, які приєднали з Борівського району. Всі села задоволені, нема жодного зауваження, тому що села розвиваються, створюються нові дитячі садочки, нові ФАПи, освітлення, ремонтуються дороги і все інше. І це саме можемо зробити і з тими селами, які пропоную приєднати. Приєднання до міста Тернополя дасть більш потужну перспективу залучення інвестицій, бо думаю, ніхто не сумнівається, що місто може легше за будь-кого збудувати дорогу, провести каналізацію, провести світло і таким чином затягнути інвестора в ці села. Відповідно, це шлях до майбутнього розвитку цієї громади. Я знаю, що були позиції, які висловлювали сільські голови і Острова, і Березовиці на цю підтримку. Я сьогодні мав розмову з сільським головою Петриків, який так само сказав, що хоче приєднатися до міста Тернополя. Пане Володимире, які села хотів приєднати до міської громади Сергій Надал? Всі, які залишилися, так, які зараз увійшли в цю південну громаду, чи деякі? Ну, від початку проведення адмінреформи місто дійсно послідовно надавало пропозиції усім навколишнім селам в радіусі, умовно кажучи, 20 кілометрів своїм суміжним громадам щодо входження до міста. Але ну, сільські ради повелися так, як вони вважали за необхідне. В результаті в нас залишився дійсно південний напрямок до останнього часу, так званий південна територія на південь від міста Тернополя, яка там не відбулася Острівська громада, яка передбачена вчинним перспективним планом, тому що вони змінили свою позицію. І ми бачили різні, знову ж таки, в кожній громаді були різні частини населення, які мали різні погляди. Тому нами було рекомендовано провести сесії всіх сільських рад і саме на сесіях визначитися, куди хочуть громади увійти. Тобто депутати сільських корпус, рад вирішували так, і вони визначали, чи проводити громадські слухання, чи опитування, тому що в кінцевому випадку найвищим органом народовладдя на території сільської ради, звичайно ж, є сесія сільської ради і найвищий орган. І за результатом цих прийнятих рішень, однозначно всі громади на південь висловилися за бажання сформувати свою громаду за виключенням тільки села Острів. Але сталося так, що Острів опинився дійсно на острові, оточений сільськими радами, які виявили бажання сформувати свою громаду. Таким чином, виходячи із інтересів переважної частини населення, було прийнято рішення щодо включення і Острівської сільської ради, тому що іншого варіанту немає. Ну, вони могли ще йти до Тернополя, чи в принципі ні, там вже немає межі з Тернополем, у них була єдиний варіант, вони мають невеличку межу із Великогаївською сільською об'єднаною територіальною громадою. Значить, вибір був або Великогаївська, або Нова південна громада. Так. Чи означає це, що не буде Настасівської громади, а буде Великоберезовицька? Ну, наразі така пропозиція внесена. Ми розуміємо, що існують певні неузгодженості законодавства, хоча я думаю, що вони вирішуються на рівні наступних рішень Кабінету міністрів. Тобто, яке може бути рішення? Це може бути рішення про це, що буде Велика Настасівська громада або ліквідована Настасівська і Великоберезовицька. Правильно? Чи може наше бути... бачення, звичайно, доцільніше було б, якби було і так ми наполягаємо, принаймні так подаємо, що Настасівська йде в склад Великоберезовицької об'єднаної територіальної громади. І це вирішує Кабінет міністрів. Так. Люди голосуванням, різноманітними зборами і таке інше не можуть на це. Голосування вже відбулося. Ну, вони розуміли, громад, що вони так. Йдуть до Великоберезовицької громади. Ну, чи до Великоберезовицька, там були різні рішення. Там були факт того, що було рішення або Тернопіль, або самі
По-простому буде. Ну, це буде велика громада, 23 тисячі. Це буде велика громада, понад 20 тисяч населення, так. Я хочу, щоб ми подивилися ще на карту, яку ми початку транслювали. Це карта, яку оприлюднив Іван Лукеря. Так, він показав області, які вже подали до Кабміну плани перспективні, які покривають 100% території області. Нашої ще немає. Тобто зараз цей етап, коли ми маємо відвести цей документ до Кабміну і наша карта нашої області засвітиться на цій карті. Правильно я розумію? Так. Чи це вже саме погодження Кабміном? Тобто далі яка процедура? Ви везете документ до Кабміну, Кабмін або погоджує, або не погоджує знову. Ми будемо подавати до тих пір, поки Кабінет міністрів не погодить, тому що ми працюємо на результат. Я сподіваюся, що ми спрацювали не на 5 з плюсом, але принаймні на добру четвірку. І ті завдання, які нам перед нами ставилися, ми їх вирішили в цьому перспективному плані. Тобто і врахували по максимуму інтереси наших громад, і в той же час намагалися якомога повніше виконати ті зауваження, які нам надав Мінрегіон і Верховна Рада. Є якийсь ключовий термін, коли можна ще завертати документи, таке інше, чи в принципі це вже якісь кінцеві дати, ми до них наблизилися і вже в принципі зворотнього етапу напевно не буде? Ну, попереду у нас ключова дата – це вибори до органів місцевого самоврядування, які мають свою хронологію і мають свої часові вимоги. І які мають відбутися за цією картою. Так, які мають відбутися за цією картою. Тому у нас часу практично вже нема. Я вам дякую, що були гостем нашої студії. Тему будемо продовжувати, якщо з'являться нові новини щодо об'єднання, так, якщо ми отримуємо кінцеве погодження, або будемо також реагувати на запитання та відгуки людей, які до нас звертаються з тим, щоб чи можливо ще вплинути на об'єднання тих чи інших громад. І дякую, що телефонували, що були активними, що були з нами. Побачимося завтра у цій же порі. До побачення і на все добре.